Сьогодні 5 вересня, і як завжди у цій порі до вашої уваги добірка новин на телеканалі М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю. Сьогодні розповідатимемо про таке. Від менінгококової інфекції померла 8-річна дівчинка з Порошкова. Її родина у лікарні. Бути чи не бути реконструкції набережної в Ужгороді. У Рокосові на Хущині перезавантажать і законсервують отруту хімікати. Парламент ухвалив євроінтеграційний законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо транскордонного співробітництва. Завдяки його реалізації можна очікувати пожвавлення міжнародної співпраці. Зокрема, у напрямку економічного та соціального розвитку прикордонних територій, які завдяки прописаним у законі положенням отримують ряд нових можливостей. Зацікавлені сторони зможуть створювати об'єднання єврорегіонального співробітництва та європейські об'єднання територіальної співпраці, а затверджені проєкти отримуватимуть належне та вчасне співфінансування українською стороною. Раніше з цим часто виникали складнощі. Таким чином, зросте кількість безпосередньо реалізованих проєктів, посилиться їхній позитивний економічний та соціальний вплив на регіони та громади. Президентська кампанія вже на старті перейшла всі можливі червоні лінії. Особливо активні в поширенні неправдивої інформації пропагандисти адміністрації президента, вважають у партії «Батьківщина». Заступник голови партії Іван Крулько наголошує, за темниками з Банкової ЗМІ поширюють неправду. Вважаю, що президентська кампанія, яка тільки зараз стартанула, уже перейшла всі червоні лінії. Ніхто не опускався до того, щоб почати спекулювати дітьми і родиною під час виборчої кампанії, причому розпускати відверту брехню, не підтверджену жодними фактами. Партія Юлії Тимошенко закликала політиків не розповсюджувати відверту брехню та прокремлівську інформацію, яка розриває країну, а порушувати справді важливі теми, які турбують кожного. 8-річна дівчинка із села Порошково Перечинського району померла від менінгококової інфекції у лікарні. Її брат зараз у реанімації, також в обласній інфекційній лікарні, їхня мати і ще 7 дітей. Перший хворий до медзакладу потрапив ще 8 серпня, яка зараз ситуація із захворюваністю, з'ясовували наші журналісти. У селі Порошково, що на Перечинщині, спалах менінгококової інфекції. 9 дітей до 10 років та доросла жінка перебувають на лікуванні у інфекційній лікарні. У ніч з 31 серпня на 1 вересня від блискавичної форми недугу померла 8-річна дівчинка. Не дивлячись на те, що у нас є і медикаменти, і робилося все згідно протоколу, але хвороба настільки прогресувала просто на очах, і дитинка через 4 години померла. До сьогодні свіжих випадків нема, не поступили, значить ситуація стабілізувалася, але ще не пройшов максимальний період інкубаційний, тому що максимальний інкубаційний період 10 днів. 6 хворих мають локалізовану форму – назофаренгит та 3 є носіями захворювання. Перший хворий поступив ще 8 серпня. Наразі медики запевняють, ситуація у селі є стабільною. У Порошківській загальноосвітній школі 1-3 ступенів наразі карантин. Було прийнято рішення запровадити обмежувальні заходи терміном на максимальний інкубаційний період до 7 вересня, тобто на 10 днів. Подальше рішення буде прийматися в залежності від ситуації. Менінгококова інфекція небезпечна тим, що її можна не розпізнати одразу, адже симптоми схожі на звичайний грип чи ГРВІ. Джерелом інфекції є людина-носій. Механізм передачі інфекції повітряно-крапельний. Щорічно в області фіксують близько 20 випадків недугу. Та як уберегтися від хвороби? Медики кажуть, тільки шляхом вакцинації. Використовуються полісахаридні вакцини. Ну, найбільш популярна в Україні вакцина, вона є 4-компонентна, туди входять штами таких груп, як АЦ, Y та W135. Це є вакцина, яка містить найбільше компонентів. Виробник її Sanofi Pasteur. Така вакцина в Ужгороді є, її є десь біля декілька сотень доз. Є ще варіант вакцини іншого виробника, який так само містить 4 компоненти, і так само є у шприц-ручці. Якщо ця у флаконі, то ця у шприц-ручці. Наші сусіди, зокрема Словаччина, Угорщина, вони використовують вакцину іншого порядку, наприклад, тільки від одного штаму. Якщо людина зробила щеплення, то навіть якщо вона інфікується менінгококовою інфекцією, вона швидше за все не матиме ні менінгіту, ні менінгококцемії, а захворювання буде дуже в легкій формі.
Однак вакцини від недугу у державному календарі щеплень не передбачені. Придбати ті чи інші ліки можна тільки у аптеках чи то у приватних клініках. Вартість препарату – від 900 до 1500 гривень. Лікарі не радять займатися самолікуванням при перших ознаках недугу, а це головний біль, нежить, нудота. В окремих випадках зірко видна висипка на сідницях. Не варто гаяти часу, а одразу звертайтеся до медиків. «Укрзалізниця» пропонує закрити 10 залізничних станцій для вантажних перевезень. Мовляв, більшість таких збиткові. У Закарпатській обладміністрації цей факт підтверджують, але погодження на їх закриття не буде. Голова адміністрації Геннадій Москаль категорично проти такої ініціативи. Якщо закрити ці станції, це створить додаткові фінансові затрати та може загрожувати працівникам залізниці скороченням. По всій області ми дійсно нічого не закриваємо, ні в медицині, ні в освіті, ні в соцзахисті, або залишається так, як є, або навіть відкриваємо нові об'єкти. А інфраструктура, оця залізниця, це взагалі такий напрям стратегічний. Вантажі зараз можуть доставлятися до цих станцій безпосередньо. Якщо їх закриють для вантажних перевезень, то вони там не будуть зупинятися. Треба буде, значить, різні товари, різні матеріали, в тому числі для дорожньої галузі, будь-які треба буде, значить, довозити з інших. Варто додати, що вже неодноразово адміністрація краю зверталася до Києва із пропозицією вирішити питання Ужгородського литовища. Та й сам міністр інфраструктури Володимир Омелян обіцяв у певні строки відкрити аеропорт. Проте жодного разу ці обіцянки не були виконані, при тому, що на місцевому рівні вирішити це питання неможливо. Дорожники на Рахівщині розтратили понад півмільйона гривень під час ремонту автошляху місцевого значення. Слідчі поліції повідомили про підозру начальнику однієї із філій держпідприємства «Закарпатський облавтодор» та працівнику служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Їх обвинувачують у службовому підробленні та розтраті коштів в особливо великих розмірах – майже 580 тисяч гривень. Ці кошти були виділені на ремонт дороги Рахів-Богдан-Луги, але роботи там зробили неякісно і не повністю. Встановлено, підозрювані внесли завідомо неправдиві відомості до актів виконаних робіт за листопад-грудень 2017 року, в яких вони вказали, що роботи по ремонту доріг Рахів-Богдан-Лухи в Рахівському районі виконані в повному обсязі. Хоча насправді, як встановлено висновком експерта, дані роботи проведені неякісно та не в повному обсязі. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним міри запобіжного заходу. Якщо їхню провину доведе суд, обом загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. У Тячівському районі відновлено районну дорогу, яка була розмита паводком 5 років тому. Підрядник завершив середній поточний ремонт ділянки автодороги районного значення Кричево-Росош. 5 років тому річка Теребля вийшла з берегів і повністю розмила частину дороги. Щоб добратися в село, люди були змушені їхати ґрунтовою дорогою через поле. У 2016 році дорожники відновили берегоукріплення на Тереблі і підсипали дорожнє покриття щебенем, а тепер встелили дорогу суцільним асфальтом. Джерелом фінансування робіт став дорожній фонд. Комунальне підприємство «Будкомплект Торг» Закарпатської обласної ради оголосило тендер на капітальний ремонт місцевих доріг в Ужгородському, Іршавському, Свалявському та Хустському районах. Очікувана вартість капремонту дороги місцевого значення Свалява-Довгі-Липча протяжністю понад 16,5 кілометрів – 47 мільйонів гривень. Дороги Сюрте-Палеть-Комарівці – держкордон зі Словаччиною протяжністю 8 кілометрів – 40 мільйонів 300 тисяч. Дороги Підгорб-Сюрте протяжністю понад 12 кілометрів – 46,5 мільйонів гривень. Кінцевий термін подачі пропозиції на перші два тендери – 17 вересня, а на третій – 13 вересня. Кримінальне провадження щодо можливих зловживань під час ремонту набережної Незалежності в Ужгороді розпочала місцева прокуратура. Його зареєстровано через повідомлення у місцевих ЗМІ. Йдеться про завдання шкоди набережній та розкрадання бюджетних коштів, виділених на капремонт. Докладніше про конфлікт навколо робіт на набережній – далі. Вода, Саша, давай, старий. Ти не пам'ятаєш? Ми хочемо, щоб подумати про майбутнє міста. Оскільки було задекларовано, і, зокрема, моїми друзями, про те, що Малий Галагу має стати частиною спадщини ЮНЕСКО. То до частини спадщини ЮНЕСКО не підходиться ось так. Не можуть бути таких непрофесійних підходів до цього. Тобто ми маємо розуміти, чому саме така плитка ставиться, а не інакше. Чому такого вигляду ліхтарі, а не інакше.
І тому, власне, проти цього ми виступаємо. Тут у мене сфотографовано план ділянки реконструкції від пам'ятника Пушкіна по третю школу, вулиця Маяковського. Ви можете побачити, що зі сторони річки дерев уже немає. Таких ділянок, щоб я не гортав все, є декілька. Наступне. Вся орнаментальна плитка на тротуарах в районі Малого Галагова по цьому так званому проєкту має бути замінена на таку цементну. Такий мітинг влаштували в неділю, щоб зупинити роботи з реконструкції набережної Незалежності. Мовляв, фірма, яка проводить ряд робіт у місті, може мати корупційну складову, тому протестувальники вимагали узгодити роботи з чинним законодавством та гарантувати збереження найдовшої в Європі липової алеї. Щоб роз'яснити ситуацію, міській раді скликали громадські слухання. Тут мер Ужгорода Богдан Андріїв пообіцяв, що всі дерева залишаться цілими. Роботи проводитимуть лише на проїжджій частині та тротуарах, тож збережеться і алея лип, і чеська плитка. Мова про демонтаж чеської бруківки, яка змонтована там у 20-х роках минулого століття, мова не йде. Вся частина пішохідної алеї, яка знаходиться між липами, зрозуміло, демонтується. Ми її використаємо в інших частинах нашого міста. На це місце в тих же розмірах викладається вже не бордюри, а саме поребрики з граніту, природний матеріал, і граніт товщиною 5 см і розміри плити 30 на 60. На зустріч зібралися кілька десятків ужгородців, висловлювалися переважно за проведення робіт. Наукове підтвердження є з описом професора Комендаря, що це можливо робити, тільки потрібно корінці вложити в горизонтальному положенні, вібраторами припадати, але природу обминути не можна. Вона все одно виб'є зліва, справа по нагляду. Так що я рахую так, що треба примінити всі сили і общественності, і міста, інтелігенцію, щоб творча група 48 архітекторів розробляли ці проекти. Ні в якому разі ми не повинні допустити того, щоб роботи не почалися, гроші не були освоєні і все це говорить, що на майбутнє з нами будуть розмовляти як з партнерами. Біологи кажуть, дерево може зашкодити викопування траншей, але при правильному проведенні робіт дерева не постраждають. Якщо йде питання поверхневої заміни даного покриття з біологічної точки зору, ця ситуація не мала би впливати на ці дерева. Якщо, звичайно, роботи по монтажу до монтажу будуть проходити на рівень метрової, двохметрової глибини, звичайно, яке б це не було дерево, чи це буде липа, чи це буде тополя, чи це буде оріх, звичайно, жодне дерево не буде мати шанс до виживання. Ситуацію довкола набережної не оминули й правоохоронці. Прокуратура Закарпаття відкрила кримінальне провадження щодо можливих зловживань під час організації проведення капітального ремонту набережної Незалежності. Проведення досудового розслідування в даному кримінальному провадженні доручено здійснювати слідчим слідчого відділу Ужгородського відділу поліції Закарпатської області під процесуальним керівництвом Ужгородської місцевої прокуратури. Нагадаємо, на реконструкцію набережної уряд виділив 21 мільйон гривень. Якщо кошти до кінця року не будуть освоєні, їх доведеться повернути до державного бюджету. В той же час окремі представники громади Ужгорода написали листа до прем'єра Гройсмана з проханням відтермінувати реалізацію цього проекту. Уже неодноразово журналісти нашого телеканалу порушували тему рокосівських отрутохімікатів, що залишені у спадок на Хущині. І з початку 2000-х років тамтешні намагаються вивезти із промзони заражений пестицидами ґрунт, який зберігається там у спеціальних ємностях. Однак лише у 2011-му знайшлися в обласному та державному бюджетах відповідні кошти, аби вивезти хоча б частину отрутохімікатів, а це близько 70 тонн. 225 тонн і по сьогодні залишаються на території. Крім того, майже 20 тонн рідких хімічних засобів захисту рослин теж тут. Умови їхнього зберігання вкрай незадовільні. Металеві цистерни з часом пошкодила корозія. А на початку літа цього року ще й понівечили збирачі металобрухту, чим вивільнили законсервоване. Останнє якраз і спонукало негайно діяти. Стартували роботи із перезавантаження та консервації отрутохімікатів, аби ті не потрапили у ґрунтові води. Тему продовжить моя колега. Зберігання на території Рокосівської промзони отрутохімікатів – проблема не нова, з нею бореться ще з початку 2000-х, однак у державі ніяк не знаходилось відповідної суми, аби вирішити все повною утилізацією. Та й відповідної вітчизняної фірми, яка б зрештою здійснила, теж наразі немає.
Дійсно, з 2004 року по сьогоднішній день триває та епопея із отруєним ґрунтом, із пестицидами, які розміщені от у залізних бочках. Тут у нас у промисловій зоні села Рокосово. Я хотів би нагадати, що у 2011 році з ініціативи Мирослава Білецького було виділено з обласного бюджету 2 мільйони гривень. Проведені відповідні роботи по утилізації частини отрутохімікатів, але в ході виконання тих робіт якраз з'ясувалося, що об'єм наявних отрутохімікатів, які не були облікованими тут, у промисловій зоні, є набагато більшим. Нам вдалося з обласного бюджету виділити 2 мільйони. І співфінансування з державного бюджету близько 5 мільйонів. Це дало можливість вивезти на той час близько 70 тонн. Коли почалося завантаження саме заражених ґрунтів, то ми зрозуміли щось не те. Тому що тут стояли цистерни номер 1, номер 2, в яких були дійсно рідкі засоби, суміші засоби захисту рослин, які були небезпечні і які у нас дійсно рахувалися на балансі. Коли ми почали розбиратися більш детальніше, зрозуміли, що у нас є близько там 90 тонн цих рідких засобів захисту рослин і близько десь окомовимірно на той час, потім ми їх вже заактували, все привели в відповідний стан, 225 тонн заражених ґрунтів. Лише у 2011-му знайшлися в обласному та державному бюджетах відповідні кошти, які дозволили вивезти, бодай, частину отрутохімікатів. 225 тонн зараженого пестицидами ґрунту і по сьогодні залишається на території. Крім того, майже 20 тонн рідких хімічних засобів захисту рослин теж тут. Умови їх зберігання вкрай незадовільні. Металеві цистерни з часом пошкодила корозія, а нещодавно їх ще й понівечили збирачі металобрухту, чим вивільнили законсервоване. Останнє якраз і спонукало до негайних дій. Як кажуть, не було б щастя, то нещастя помогло. Так? Збирачі металобрухту зрізали, розгерметизували цистерну номер 2, в якій зберігалися ще цей остаток рідких хімічних засобів захисту рослин в межах 20 тонн, і вони залишилися під відкритим небом. Ну, тут всі забили на сполох, що робити. І на даний час, на мою думку, саме ефективне рішення. Власне, з ініціативи і Мирослава Золотоновича Білецького було проведено термінове засідання комісії ТЕП та НС, після чого були виділені відповідні кошти із обласного бюджету для фінансування відповідних робіт. Але складність ситуації заключалася не тільки у відсутності коштів, за рахунок яких ми могли б провести оці роботи, а ще і тим, що у нас, зокрема, на території області, наша служба надзвичайних ситуацій не має ліцензії на проведення таких робіт. Відтак підключили аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Рівненській області. Він якраз і проводить роботи з перезавантаження та консервації тутешніх отрутохімікатів, аби унеможливити подальше їх потрапляння до ґрунтових вод. Внаслідок самовільного пошкодження ємності, в якій вони зберігалися, зараз відбувається їх витік, неприємний запах. Тому необхідно провести попереджувальні заходи, щоб не допустити надзвичайної ситуації, для того, щоб їх перезатарити у спеціальні контейнери, загерметизувати і подальшому не допустити настання надзвичайної ситуації, яка принесе шкоду здоров'ю місцевому населенню. Тож із пошкоджених металевих цистерн рятувальники перезавантажать отруєні хімічні речовини в бетонній ємності і законсервують їх. До слова, така зміна тари обійшлася обласній скарбниці у майже 200 тисяч гривень. Триватиме вона близько тижня. Вони зараз перевантажують це все в ці бетонні саркофаги. Ми їх закриємо, загерметизуємо і будемо чекати на дві речі. Перше, це що хтось в Україні зробить ліцензію на утилізацію хімічних засобів захисту рослин. Це перший і другий рівня небезпеки. Друге – це кошти. От такі зараз дві проблеми. Зрештою, аби утилізувати 2,5 сотні тонн отрутохімікатів, необхідно з десяток мільйонів гривень, то й більше. Остаточні підрахунки може надати лише фірма, що має ліцензію на утилізацію небезпечних речовин. Такі сьогодні є лише за кордоном. Майже 40 людей евакуювали рятувальники під час пожежі в гуртожитку у Сваляві. Він загорівся сьогодні о 3:42, інформує управління Держслужби із надзвичайних ситуацій в області. Горіла кімната на 5-му поверсі гуртожитку Свалявського технічного коледжу Національного університету харчових технологій. У кімнаті в цей час нікого не було. Пожежу виявили учні, які жили по сусідству. Вони покинули приміщення та повідомили адміністрації гуртожитку, а ті викликали пожежників. На місці працювали 10 рятувальників.
рятувальників. 39 мешканців гуртожитку були евакуйовані. За годину вогонь погасили, ніхто не постраждав. В Ужгороді згоріла ще одна машина. Міцубісі Аутлендер, що належить місцевому жителю, загорівся сьогодні вночі на вулиці Ярмака. Автомобіль був припаркований поблизу будинку 55-річного власника. Пожежою авто пошкоджене частково. Правоохоронці Ужгородського відділу поліції відкрили кримінальне провадження за умисне знищення майна шляхом підпалу. Поліція опитує свідків та з'ясовує, що стало причиною займання позашляховика. Встановлять її після проведення усіх необхідних експертиз. 390 пачок контрабандних цигарок вилучили сьогодні у пункті пропуску Тиса. Тютюн намагався провезти у мікроавтобусі «Мерседес» наш співвітчизник, який прямував до Італії. Водій переконував, що нічого забороненого не везе, однак машину скерували на поглиблений огляд. Відтак у стелі прикордонники і митники знайшли сховані цигарки. Усі українського виробництва з акцизними марками. Товар оцінили у 14 тисяч гривень і вилучили. Конфіскований і автомобіль, який оцінили у майже 188 тисяч. 37 рослин коноплі по 3-4 метри кожна вилучила поліція у селі Сасово на Виноградівщині. Обшуки там провели, розслідуючи кримінальне провадження за незаконне виробництво наркотичних засобів. Коноплі росли у господарствах двох місцевих жителів. Поліція вбачає у діях 33-річного та 35-річного чоловіків ознаки кримінального правопорушення. Речові докази відправили на експертизу, а слідство у справі триває. Працювати в умовах нової української школи вчитимуть майбутніх педагогів у Мукачеві. Це стане особливістю освітньої програми для першокурсників Мукачівського гуманітарно-педагогічного коледжу. Про колишніх учнів, які хочуть стати вчителями та вихователями, далі у сюжеті. Вересень – важлива пора не лише для школярів, а й для тих, хто в цей день стає першокурсником. Вже 104 роки Мукачівський гуманітарно-педагогічний коледж приймає колишніх учнів, щоб ті стали кваліфікованими вчителями та вихователями. В цьому навчальному році на перший курс поступило 245 юнаків і дівчат, які в майбутньому стануть вчителями початкових класів, вихователями дошкільних закладів і вчителями музики і спів в загальноосвітніх школах. Зараз ви будете мати золоті роки, роки студентства, щоб ви протягом цих років набули на все життя вірних друзів, можливо, кохання, вірних товаришів, гарних наставників. Я бажаю вам гарних років, гарного старту і щоб ми через певний час так же радісно і успішно вам тут вручали дипломи коледжу. Від вас залежить майбутнє наших діточок, тому що ви будете вкладати в них все те, що їх зробить високодуховними, моральними. Ми бажаємо найкращого благословення, щоб ви могли обрати і вибрати з того всього, що вам потрібно для життя. Студенти закладу цього дня вражали своїми творчими подарунками. Сльозами слухають усі мої пісні. Про вас я виміряв дорогу. Оскільки саме в цьому закладі навчають майбутніх педагогів, наголосили і на тому, що цей рік для них особливий, адже вчитимуться викладати за програмою нової української школи. Особливістю нинішнього навчального року є те, що в нашій державі почала діяти згідно закону про освіту нова українська школа. І саме виходячи із цих завдань, які стоять перед новою українською школою, і педагогічний колектив, і тим більше студентський повинні в ногу йти із часом і повинні навчитися тих нових форм методів, які притаманні і які характерні для нової української школи. Першокурсники чітко знають, чому обрали саме цей напрям. Обіцяють наполегливо вчитися, щоб стати кваліфікованими спеціалістами. У першу чергу, я дуже люблю дітей, я хотіла з ними їх учити, навчати. І тим більше нашій країні потрібно викладачі рекомендовані, щоб у них була хороша рекомендація. Хочу собі знайти нових друзів, навчатися, тому що студентське життя воно цікаве, різноманітне. І бажаю всім першокурсникам не переживати та добре навчатися і бути вірити в себе. Ті, хто у стінах закладу провів вже не один рік, розповідають, яких навичок та вмінь тут набули. З тим першокурсникам дуже пощастило,
тому що тут як і професіонали, так і навчають тебе дуже гарно, і друзів тут багато теж всі знають. Викладачі і, звісно ж, ті знання, які згодом допоможуть мені у практиці та подальшій роботі в житті. Тож бажаємо першокурсникам удосконалюватися, розвиватися і наполегливо вчитися, щоб стати у майбутньому відмінними педагогами. Щороку у перших числах вересня вітання від керівників, колег, знайомих отримують нотаріуси. Цей рік також не став винятком. Відтак із професійним святом вітали фахівців цієї сфери і в Ужгороді. Привітати спільноту нотаріусів прийшло чимало гостей. Серед них і Катерина Чижмар, директор Інституту права та післядипломної освіти Мін'юсту України. Зокрема, вона відзначила роботу обласних фахівців. Завжди закарпатський нотаріат, він був в авангарді тих людей, які прагнуть самовдосконалення, які прагнуть постійно навчатися. І як і любий юрист, як і кожен юрист, нотаріус зобов'язаний, бо це передбачено законом, постійно працювати над підвищенням свого професійного рівня. І безумовно, що ми підтримуємо один одного. На сьогодні в області нараховується 15 державних нотаріальних контор, де працює понад 20 фахівців, 154 приватні нотаріуси та один нотаріальний архів. Це достатня кількість нотаріусів. В цьому році до наших лав додали ще два нотаріуси, які успішно здали іспити. Нотаріуси займаються безпосередньо своїми функціями, вони надають юридичним документам факт значимості. Нотаріуси кваліфіковані і надають відповідно свої послуги населенню на належному рівні. Багато приємних слів привітання аплодисментів. Ну а завершили урочистості нагородженням. Виставу «Реквієм на честь загиблих працівників СБУ» презентують в Ужгороді. Її покаже у суботу, 8 вересня, колектив Національної академії Служби безпеки України. Також представлять виставку картин «Невидима варта», присвячену пам'яті співробітників спецслужби, які загинули на сході України. Уперше виставу «Реквієм «Війна без строку» та виставку картин представили широкому загалу 14 жовтня 2016 року у Києві. Із січня 2017-го колектив академії розпочав всеукраїнський благодійний тур. Ужгород стане уже 19-тим містом, де відбудеться вечір пам'яті. Благодійний захід проведуть у приміщенні Закарпатського академічного обласного українського муздрамтеатру імені братів Шарегіїв. Вхід туди вільний, початок о 13-й годині. Уже завтра розповідатимемо про таке. У Тячівських Ганичах зловмисники обікрали капличку, а далі підпалили її. Правила виїзду за кордон для дітей змінилися. Такі ми побачили основні події 5 вересня, журналісти телеканалу М-Студіо. Залишайтеся з нами. На все добре.